Президент підписав закон про приєднання громад до міст обласного значення, про силу тяжіння одних до одних, у кого вона сильніша і які ризики у таких добровільних союзів. Поведемо нині мову у темі дня із директором Центру розвитку місцевого самоврядування Сергієм Яцковським та Славутським міським головою Василем Сидором. Вітаю вас, панове. Доброго дня. Доброго вечора і вам, шановні глядачі. У студії для вас наживо працюють Олена Каміняш, на мову жестів перекладає Оксана Фіновська. Маєте нагоду долучитися до розмови або телефоном, або пишіть коментарі під прямою трансляцією у Фейсбук. На Хмельниччині 6 міст обласного значення. До якого із них, пане Сергію, найбільше охочих приєднатися? На цю хвилину? Так. На цю хвилину ще, мабуть, до жодного немає охочих приєднатися, саме тому, що приєднання за цим законом, який, як ви вже анонсували, підписаний, можливо, в межах перспективного плану. А перспективний план Хмельницької області, як не дивно, саме через відсутність у цього закону, наші депутати обласної ради не вносили зміни в частині міст обласного значення, не всіх, деяких. Більшості, я б так сказав, саме через нерозуміння, яким же ж буде цей закон в кінцевому варіанті. 14 червня відбудеться сесія обласної ради, на якій будуть внесені зміни в перспективний план, в тому числі в частині міста обласного значення. Я думаю, після цього процес активізується. Сьогодні мені відомо про певні села, які хочуть приєднатися до міста обласного значення, і навіть озвучують ці питання, що ми готові. Але безпосередньо в юридичній площині цей процес розпочнеться, умовно кажучи, з 15 червня. А ви готові озвучити оті села, які мають намір або хочуть приєднатися? Ой, ні, от знаєте, я злазити не хочу, я десь тут постукаю. Я сподіваюся, що ці процеси розпочнуться активно, тому що насправді обговорення між містами обласного значення і населеними пунктами відбувалося ще в 2015 році. І Василь Богданович, який сьогодні тут присутній, був одним із тих, хто в перших рядах як місто обласного значення створив на той момент об'єднану територіальну громаду. Але через юридичні прогалини і, скажімо так, принципову чи не принципову, не мені судити, позицію ЦВК, яка вважала, що оскільки місто обласного значення є містом зі спеціальним статусом і не входить до складу району, то щодо міста обласного значення приймається постанова Верховної Ради, тому має пускати на вибори місто обласного значення, так само Верховна Рада своєю постановою. Народні ж обранці так не вважали, був розроблений законопроект, його майже рік приймали. Це була довга історія. Особисто, моя точка зору, міста обласного значення мали стати і ще стануть тією рушійною силою, знаєте, таким потягом децентралізації, які покажуть всім, як треба працювати з селами. І я більш ніж певна, що ті об'єднані громади, які вже є створені, їм зараз доведеться в такому рейтингу досить складно, адже, скажімо, місто Славута чи місто Нітішин чи там Староконстантинів мають вже свою сталу інфраструктуру, яку їм треба буде поширити на ту частину населених пунктів, які до них приєднаються, їм буде це зробити набагато простіше. Пане Василю, відколи от ви хотіли вже створити ОТГ, минуло майже 3 роки, і за цей час утворено в Славутському районі вже 3 ОТГ – Крупецька, Березівська і Ганопільська. Які ж села ще залишаються і можуть претендувати на приєднання до Славути? Знаєте, ми були дуже позитивно налаштовані всі. І перший етап, ми дуже оперативно працювали. 10 сільських рад і місто Славута прийняли рішення. І на юридичному рівні, де юре, ми створені як об'єднана територіальна громада, в яку війшло 22 села, які розміщені біля міста Славута. Ну, то, що ви почули, було сказано. Я теж не хочу давати оцінку, але хочу сказати, що це політична була така заява, тому що 3 роки суспільство розвивалося, і громади розвивалися зовсім не в конкурентних умовах були, да? Тому що одні громади, одні села, які прийняли рішення і чекали дозволу, вони не мали ні копійки, їм не надавали, а інші, які об'єдналися, їм надавали кошти, вони мали можливість. Ну, це добре, я нічого поганого не хочу сказати на рахунок цього, але, по крайній мірі, три роки, ну, був дуже великий розрив. І взагалі, де логіка, коли сьогодні міста, які мають дійсно серйозну інфраструктуру, людський капітал, ресурси і так далі, поза процесом створювалися такі громади. Є потужні, якщо говорити там про Лущицю чи Дунаєвецьку, да, вона досить потужна територіальна громада, сумнівів нема, вона буде розвиватись. Ну, єдина є проблема, районні адміністрації залишились, ради залишилися, і що далі буде. Тому на сьогоднішній день є пропозиція щодо створення ще одної громади на території району,
Ми поважаємо думку всіх керівників сільських громад і всіх, хто до цього причасний. Це їхнє право, хай пробують. І це дуже добре. Просто треба розуміти наслідки, треба розуміти, а чи вони спроможні дати ті послуги і той рівень послуг на рівні так, як можуть надавати міста. От сама основна стратегія в чому заключається? Щоб підтягнути села. У нас настільки нерівномірно розвивалися, да, міста і села, ми бачимо, обласні центри, міста обласного значення і сільські ради. Да? І задача дійсно поділитись максимально ресурсами, тому що в селах же ж наші батьки живуть. В селах живуть люди, які працюють сьогодні. Ну, вони, ну, порівняємо місто і в селі, які мають доступ, да, до тих самих спортивних закладів, культурних закладів, до соціальних послуг і так далі. Якщо взяти місто, в місті є гаряча вода, є квартири, газ, мають субсидії величезні. А в селі що людина має? І тому, але від того, що вони приєднаються, вони одразу і не отримують гарячу воду і оті пільги, які мають. А я не про те, що вони отримують. Я про те, що вони вже з першого дня мають можливість доступу до інфраструктури. Uh-huh. Вони будуть рівноправні розпоряджатися ресурсами ті, що мають місто. Да? Починає клуб, школа мистецтв, спортивні заклади і тому подібне. Дошкілля, позашкілля, не, все решта, не, що не є в місті. Так. Воно може бути поширено на ті населені пункти. Тобто від музикальної школи, я вчаю, що перебив, від музикальної школи можна робити філіал. І це не є проблемою, вчителі будуть працювати, і це набагато простіше, тому що це вже є в місті Славутова, це появиться там завтра в Варварівській, наприклад, сільській раді. І слава Богу. Єдине, що треба підкреслити, найбільшим острахом це не тільки місто Славута, а всіх сіл, я це повторюю. Чому цей процес такий, на певному мірі, він на певному моменті він трошки загальмував? Тому що села навколо міст боялися, що їх приєднають до міста. І от я хочу до всіх звернути, що насправді відбувається процес не приєднання до міста, а створення об'єднаної громади. Це інше. Тобто статус села залишається. Люди дуже бояться, що у нас субсидія буде не як в селі, як в місті, нам електроенергію доведеться платити як в місті. Ні, ви залишаєтесь, прописка, адреса, все решта. Там, умовно, ще раз повертаюся, знову приклад Славути. Там село Варварівка Славутської міської об'єднаної територіальної громади, але село Варварівка зі всіма можливостями, які були надані законом для населеного пункту зі статусом село. Но жителі Славутської громади, жителі міста. Ну вже жителі Славутської ОТГ. Ну, навіть не міста, точніше, громади. Жителі Славутської ОТГ, юрисдикція якої поширюється в тому числі на це село, де вони зможуть користуватися послугами ЦНАПа, позашкільної освіти, дошкільної освіти, я не знаю, культурно-розважальних, мистецьких, мусор, комунгосп, водоканал і все решта зможуть обслуговувати ту територію. От у чому бачить переваги приєднання довколишніх сіл секретар Хмельницької міської ради Михайло Кривик. Давайте послухаємо. Місто мало би розширити свої межі за рахунок новоствореної ОТГ, що дало можливість, наприклад, реалізувати якісь плани, ті, які не можна зреалізовувати вже в місті за браком землі. Об'єднання має бути взаємовигідним. Тут можна додати, так? Ну, тут трошки я не погоджуюсь, тому що не можна приєднати або використовувати. Земля є. Є можливість ефективно використати потенціал, який сьогодні є в сільських громадах, розміщуючи виробництво, будуючи інфраструктуру і так далі. Це не значить, що розширюємо ми межі, розширюємо, і воно стає наше. Це якраз є та помилка, що люди, які знаходяться в селах, вони бояться. Вони бояться цього. Зараз прийдуть, відберуть. Але там є другий нюанс. Там є фермери, там є інші люди, які лобіюють ці всі питання. Тому тут треба відкрито, просто відкрито говорити. Сьогодні 95% все приватизоване в землі. Да, єдине, що треба платити за цю землю і дивитися, як ефективно використати. От тут задача. Тому ні в якому разі не може місто взяти землю, приєднати і розширити кордони міста. Розумієте? Да, тому це є помилка, за яку я говорю. Тобто саме через це жителі бояться приєднуватись до міста. Вони думають, місто збирається поширити свою територію. Ні. Створюється шлюб за розрахунком. Розрахунок має бути в міста і розрахунок має бути в села. І це союз рівних. Це не союз старшого брата з молодшим, тому що один одному мають що запропонувати. Хтось може трошки більше, хтось менше, але обоє пропонують один одному. І в цьому селі, яке приєднається завтра до населеного пункту, буде староста,
від об'єднаної громади, який буде виконувати певні функції і повноваження. То, чого зараз немає в місті. Місто не знає, що таке староста. Ну, тобто ви ніколи не сталкувались. Історія, знаємо по історії. Ну, що історія, таке воно трошки не так. Було там, у нас різне трактування було старост. На сьогоднішній день староста – це автоматично особа, яка є автоматичним членом виконавчого комітету. Староста розпоряджається, має відношення і контролює використання усього комунального майна, яке є на сьогоднішній день на його території. Розпитайтеся сільського голову любого. Чи він сьогодні може прийти до директора школи і сказати, от ти там щось не так робиш? Ну, освіта в районі, ти чого до мене прийшов? Ти мені хто? От ми якраз розпитали одного сільського голову Давидківського про дещо інше. Але ж Давидківці буквально за кілька кілометрів від Хмельницького, про який ми згадували щойно. Сільський голова Олександр Ланкевич у телефонному коментарі зазначив от плюси і мінуси, ті, які вбачають тамтешні мешканці в приєднанні до обласного центру. Послухаємо його. Це я вважаю, що це по транспорту, обслуговування, бюджет, можливо, дорога зробиться, не ця інша дорога, яка ближче буде до міста. Є плюси, є мінуси. Розмови ходять між жителями села про розміщення, наприклад, якогось невеличкого цеху по переробці якихось побутових відходів, іншої сировини, про розміщення на території кладовища. Це іменно те, чого люди побоюються. Якраз цього не треба побоюватися. Світ урбанізується. Але урбанізація проходить за рахунок чого? Або розвиток потенційних територій, або взагалі міграція з регіонів і уїжджають люди. Або закордонно, або в міста. Так? Ми ж бачимо демографічну ситуацію. Давайте візьмемо там район. 700 померло, 150 народилось. І оця тенденція збільшується. Для чого сьогодні Хмельницьк будувати на голову лізти будинок на будинку, якщо можна побудувати 5 кілометрів доріг і розвивати в селі, повезти туди воду, каналізацію, світло, і хай будують. Будують будиночки, люди живуть і так далі. Тут, бачите, трошки іншого побоюються. Що може бути шкідливе виробництво або кладовище, наприклад, з міста? Так, слухайте, а давайте сьогодні візьмемо кожне село. Кожне село 2-3 гектари має під сміттєзвалища землю. І ще 2-3 гектари чи 4 гектари, яка відповідно непридатність. Да, треба об'єднуватись, да, треба визначати місце, да, треба об'єднуватись громадам і робити переробний завод, да, треба будувати кладовище. Але кладовище, якщо це 5-6 гектарів землі, є місце розрив санітарний, і будуєш і працюєш. Це ж не прийдеш в село, ну там 10 тисяч гектарів землі, значить. Ну то що, все заберуть під кладовище? Сьогодні залишують під пасовище, залишують землі резерва, землі запасу, невостребуване паї вернуться громаді. Але то буде відкрита, досить відкрита, зрозуміла, значить, процедура, і тут наоборот. Я в даному випадку ніяких страхів не бачу. Є страх для кого? Є страх, там, може, для фермерів, які не платять за землю. Є, хто не платять, востребовані паї. Є, хто сьогодні дивиться, використовує максимум землі, не оформивши і так далі. Ліси, озера і прочі. Але цього не буде. Це за пів з року, за рік наведеться порядок і всі будуть в однакових умовах. Але якщо сьогодні приходить виробник і каже, дайте мені можливість розмістити виробництво там на 100, на 200 робочих місць. Ніхто ж не прийде, скаже, люди, отут буде завод. Це громадські слухання ведуться, да, це обговорюється, процес. Це приймається рішення. Але це ж наші люди. І ніхто так просто не прийде, люди скажуть, вибачте, ми не маємо бажання. Але є питання, там кар'єри і так далі. Обов'язковому порядку це прописується в договор, в умовах прийняття. І я думаю, статут об'єднаної громади буде прийнятий, де буде прописано. І це треба наперед говорити, що будь-яке рішення, коли приймається, обов'язково повинна бути згода громади. Ну так, і давайте будемо говорити відверто, у нас є частина населених пунктів, навіть на сьогоднішній день, і межі яких з межами міста майже нерозривні. Ти, умовно кажучи, ти їдеш, хто з вас був в Кам'янці, ви переїжджаєте залізнодорожний переїзд, ви всі знаєте, що ви попали вже в Кам'янську сільську раду? Да ніхто. Ну, місцеві щось знають, але якщо це заїжджа людина, вона ніколи в житті не скаже, що вона вже на території сільської ради. Але фактично це сільська рада. Питання, жителі тієї сільської ради де працюють? В місті. Користуються чиїми послугами? В місті. За великим рахунком, куди йде прибутковий і все решта, то все йде в місто. А сільська рада залишається, користуючись можливістю водоканала, комунгоспу, все решта від міста. Ми продовжуємо з вами про це говорити, тому що маємо коментар пана Сімашкевича, Кам'янець-Подільського міського голови. А він, до речі, ще у 2015-му, от після прийняття Верховною Радою відповідного закону, ну, розповідає от в телефонній розмові, що особисто виїжджав по багатьох селах,
переконував приєднуватися, переконував, що це вигідно приєднуватися до міста, але громади вирішили по-іншому. Як саме, давайте послухаємось Мишкевича. Дуже багато було розмов, дуже багато було спорів, але всі громади абсолютно прийняли рішення не приєднуватись до міста. На жаль, на сьогоднішній час є тільки одна громада, яка ще не об'єдналася. Це у нас село Кам'янка. Воно найбільше приближено до Кам'янця-Подільського. Вони використовують інфраструктуру, нашу школу, дитячі садочки. Я думаю, що воно було би доцільно. Але ми всі чудово розуміємо, що хто перший об'єднався, той і отримав перші кошти. На жаль, в державі на сьогоднішній день буде менше коштів для об'єднаних громад. Децентралізація – це процес, це елемент державної політики. Держава створює систему стимулів, правил. Умовно, знаєте, ви в'їжджаєте в населений пункт, бачите знак 60. Ну, його ж держава за великим рахунком поставила. І ви, якщо в'їхали, повинні так цим користуватися. Або їдьте в об'їзну, не їдьте через село. Там швидкість інша. Та сама ситуація тут. Держава створила систему стимулів. Той, хто об'єднався, отримує кошти. Хто раніше об'єднався, отримує більше коштів. Одні цим скористалися. Дунаївці, на який приклад ви наводили, як одна із перших громад, отримала, в них виходить 37 і 11, вже 45, 48, 48 мільйонів за цих 3 роки. Ну, в цьому році ще от отримує, це вже з цьогорічними. Тобто, як для Дунаєвецької міської ОТГ, це 2/3 району, 48 мільйонів, ну, це ресурс, вони створили комунгосп, від грейдера до трактора, вони лінію з переробки сміття, сміттєсортувальну лінію запустили, тобто вони займаються цією переробкою, сортуванням, на сьогоднішній день там збирають мусор, здається, вже з 12 сіл навколо міста Дунаївці. От це то, що ми говоримо. Це то, що за великим рахунком місто обласного значення, Дунаївці починали це робити з нуля, місто обласного значення може це запропонувати на наступний день після об'єднання для будь-якого населеного пункту. Ми готові, ну, за великим рахунком, правда, Василь Богданович? Ви завтрашнього дня в ті самі Варварівці готові збирати і мусор, і все решта. Тобто для вас це не є проблемою, тому що потужність комунгоспа 40-тисячного міста, ну, ще тисячу навіть не відчує. А що ж тоді, дивіться, Кам'янцю не вдалося вмовити села приєднатися? От саме через те, що люди бояться того всього, що ми тільки що говорили. Вони бояться, що вони стануть частиною міста. Їм розказують, що ви до нас приєднаєтесь, ми у вас на території все застроємо, сміттєзвалищами, кладовищами і все решта. Ну, є певна категорія осіб, які так говорять. Я трошки маю іншу позицію. Да? По-перше, я рахую, на першому етапі це пройшов такий підкуп критий. І я не погоджуюсь, що це було. Ну, це позиція держави, але вона є необ'єктивна, вона є з підтекстом. А в чому необ'єктивність? А під тому, що якщо на території України є розміщені села, і є і люди живуть, то не можна одних забирати, другим давати. Ні, подождіть, міста, об'єднані громади отримали відповідальність за освіту, за медицину, соціальний захист. Я вам наводжу. За що відповідає сільська рада? Я ж вам наводжу приклад. За зарплату свого голови і секретаря? Ні, ну там теж школи, там садочки. Немає. Там є вивоз сміття, там є комунікації, там є дороги. Немає шкіл і не було. Школи до цього часу на райбюджеті. Ви розумієте, це перший етап пройшов підкуп, тому що якби була зрозуміла позиція, то зразу були всі в однакових умовах. Ми говорили, значить, і це логічно, що треба було територіальний устрій формувати. Оформили, значить, спроможні громади, і, будь ласка, визначайте. Не може сьогодні фермер визначати, приєднуватись чи не приєднуватись. Тому сьогодні от то, що пан Михайло сказав, це є позиція зацікавлених особ, в особі там маленьких фермерів, або таких людей, які просто мають свої види і бояться жити чесно, і бояться, значить, того, що відкрито треба працювати. От я таки в цьому бачу. Другий варіант є, він більш моральний, він такий більш підсвідомий. Сьогодні люди, на превеликий жаль, які в селах, вони набагато в гірших умовах знаходяться, і вони десь трошки, напевно, цураються або якось скромнічують, чувствують висоту, на якій знаходяться сьогодні громади міста. Її треба уходити, да? Я там навожу приклад вчителів. Кажуть, ну, ви розумієте, ваші вчителі, так я в нас там же корову доїть і все. Ви розумієте, людина, яка працює, виховує дітей, працює, але вона ще десь соромиться. Тому це треба просто, щоб убрати його, потрібно знищити його, понімаєте? Щоб людина з села, яка вже працює, себе комфортно почувала в Україні. І порівняно з містами, і порівняно з великими містами. Оцей бар'єр треба убирати. А от через створення єдиних громад, і то, що сьогодні є проєкт закону, який передбачає, що міста чи громади будуть єдині громади, жителі там об'єднаної громади, не сіл, не селищ, не міст обласного значення, це я рахую, це дуже позитивно.
тому що незалежно людина, де проживає, є територіальна громада. Незалежно, яка вона площадь має, але це житель територіальної громади, не села, не селища. От тоді воно десь ці грані почнуть стиратись. На першому етапі підсвідомо, а далі, звісно, однозначно треба знаходити кошти. Що стосується економічного аспекту, я думаю, є, але я два слова хочу сказати. Ви розумієте, що на мій погляд, неправильна політика самого початку держави. Тому що йде питання, да, там трактора, да те, а де робочі місця? Ви розумієте, дві позиції повинні бути. Повинна бути демографічна ситуація і робочі місця. Тому що створення об'єднаної громади повинно зразу за тобою тягнути, а доходи які, а зайнятись людей, а за рахунок чого жити? Ну, дали, трактор купили, дали, значить, техніку купили, школу за 30 мільйонів побудували, а там вже нема, там через 5 років не буде кому йти. Тому що демографічна така, що в селі одна дитина народжується. Через 5 років в школу не йдуть, клали там 5 чи 10 мільйонів. Тому оце є помилка. Тому в обов'язковому порядку повинна бути спек. Робочі місця, економіка і демографічна ситуація. І на цій базі розвивати і дивитись, проєкт повинен бути не вчорашній день, а на 5, на 10 років. Ото, що в Радянський Союз були п'ятирічки, обов'язковому порядку треба впроваджувати, і тоді ми будемо бачити, ага. Оце населення, оце люди, а це економіка. Вклали 30 мільйонів, покажіть 300 робочих місць. Якщо ви не показали 300 робочих місць, а створили 40 робочих місць людей, які працюють на податках, людей 40 в структурі влади і 30 фермерів, чи там, ну, не фермерів, підприємців в громаді, ну, то вибачте мені. Знаєте, я дуже хочу почути ще вашу думку, тому що маємо ще один коментар. Ми більше сьогодні говорили про острахи, які є в громадах. А от Шепетівський міський голова Михайло Полодюк телефоном пояснив, чому він не бачить переваг у приєднанні сіл. Хай приєднається до Славути. Розглядаємо, наприклад, по відношенню до Шепетівки, у нас є дві сільські ради – це Плещинська і Плесенська. Ми отримуємо додаткове навантаження на наші комунальні служби, тому що треба, по-перше, взимку обов'язково чистити дороги, асфальтування дороги, встановлення освітлення, утримання соціальної сфери. Я не бачу якогось такого, знаєте, перспективного плану, щоб от територіальна громада міста, наприклад, прагнула приєднати якийсь населений пункт, щоб там розвивати місто. Поки що землі в них нема, майна практично немає, тому що комунального там залишилось тільки освіта і культура, які є дотаційними. Такої є думки. Думка має право на існування, але особистості не мера. Міський голова так не може говорити, тому що, ви розумієте, в даному випадку немає права місто відмовитись, якщо громада знаходиться біля міста і виявляє бажання. Просто немає права, тому що люди опинилися трошки в складних умовах. А тут якраз задача є, щоб використати ті ресурси і надати послуги для людей. Сумнівів нема, що люди приєднаються до Шепетівки. Шепетівка – дуже прогресивне місто, там величезний потенціал промисловий і так далі. І чим більше вони приєднають сіл, тим швидше вони будуть розвиватися як потенціально, як регіон. А хто ж допоможе тому селі? Хто прийде? Ну що, Європа прийде, село допоможе? Хто допоможе? Можна я декілька слів скажу? Ну, я все ж таки почну з попередньої позиції стосовно створення робочих місць. Хочу сказати, що у нас є маса прикладів в об'єднаних громадах, де саме завдяки позиції депутатів і голів і депутатського корпусу створювались робочі місця. Це починаючи від Старої Синяви, яку всі вважали кінцем географії Хмельницької області, де вже 1 червня запускається перша черга в Адамполі заводу з переробки сої, і де позиція була сільського голови, 12 ділянок по Україні, він участвував в конкурсі і виграв. Закінчуючи тим, що всі самі Старі Синяві на землях буде побудовано одна із найбільших в Україні сонячних електростанцій на 100 мегаватт. І це додаткових 4,5 мільйона тільки плати за землю, не рахуючи 85, по-моєму, робочих місць. Я про Адамполський завод не знаю, там, здається, 150 чи 200, не буду 100% говорити. От сонячні батареї – це окрема тема, так? Да? Окрема тема. Всі хочуть продавати за 8, а купляють за гривню, так? Да? Це теж це питання, знаєте, це така економіка, тільки не для нашого села. Колоспи, не в нашому селі. Ні, це якраз економіка для громади, тому що задача в цій ситуації, якщо держава купляє зелений тариф, це проблема держави. Я не збираюсь обговорювати в цій студії державну безпосередню політику. Давайте говорити про політику міст до завершення і об'єднаних громад. Я на сьогоднішній день абсолютно щиро вважаю, що, як я вже говорив на самому початку, що міста обласного значення, які мають всі можливості стати локомотивом процесів децентралізації, показати, яким чином має відбуватися розвиток, і ті населені пункти, які приєднаються до міст, вони дуже швидко, набагато швидше,
чим решта навіть, отримують ті переваги і відчують ці переваги на безпосередньо жителі на собі. Не треба боятися, треба йти. І запам'ятайте, межі міста не поширюються. Залишається село селом, місто містом. Створюється шлюб за розрахунком, союз рівних. І сьогодні тут поставимо крапку. Наш час вже добіг кінця. Дякую, що ви до нас завітали. Дякую. Дякую вам, шановні глядачі, за увагу. Ми говорили сьогодні про плюси і мінуси приєднання громад до міст обласного значення. Всім дякую за увагу. Побачимось. Пока-пока.